Полишити все, аби вижити. Багатодітна родина Качанових виїхала з Горлівки у розпал бойових дій. Тікаючи від обстрілів, покинули квартиру, втратили майно. Чи вдалося їм повернутися до мирного життя? Дивимось. До бойових дій вони і не мріяли жити на березі моря. А тепер від квартири до пляжу лише декілька сотень метрів. Родина Качанових переїхала до Маріуполя у 2014 році. Тоді залишатися у рідній Горлівці було вкрай небезпечно. Мені подобається в Маріуполі жити, тому що тут тихо, тут не бомбять. Жахливі обстріли та виховання дітей було несумісним, а у матері їх аж п'ятеро. На їхніх очах війна знищувала місто, гинули люди. Це був обід, діти якраз гуляли на вулиці. Це був дуже серйозний такий обстріл, дуже багато людей пострадало. Після такого, зібравши найнеобхідніші речі, родина залишила Горлівку. Сподівалися, що їдуть на декілька тижнів. Як взагалі приймуть, де знайти житло, як забезпечити дітей? Дуже багато було питань, дуже багато було неізвісності і боялись того, що буде далі. Наступні роки були вкрай складними, згадує багатодітна мати. Виплати, що які отримали на дітей, ми не могли ще оформити, і роботи було теж дуже важко знайти. Саме тоді родину підтримав фонд Ріната Ахметова. Фонд Ріната Ахметова предоставляв нам продуктові набори, які дуже допомогли нам. Підтримка фонду Ріната Ахметова допомогла вижити 3,5 мільйонам мирних жителів Донбасу. У кожного з них своя історія, яку варто розповідати та пам'ятати, каже Катерина. Щоб люди ніколи не забували те, що відбувалося на Донбасі, щоб люди пам'ятали це і не робили ці помилки знову. Тому фонд Ріната Ахметова створив унікальний музей «Голоси мирних». Це перший та найбільший в Україні архів історії мирних жителів Донбасу, які постраждали від збройного конфлікту. Дуже важливо зараз проговорити какие-то вещи, чтобы они в будущем просто не возвращались. На самом деле многие говорят, что когда они уже рассказали свою историю, они как будто освободились от нее. Для мирних жителів Донбасу музей – це безпечний простір, де можна розповісти про власний досвід подолання наслідків збройного конфлікту. У родині Качанових свою історію називають щасливою, адже найгірше в минулому, а попереду – справжнє мирне життя. Ми дуже раді, що спаслися від війни, що життя продовжується. Поліна Вегера, Ростислав Сисоєв, Анжела Волонець, Лія Полуніна. Деталі.